Ти будеш ругатися на Київ, як всі харків'яни? Отримав я поранення на війні. У нас це подкаст про людей. У мене 30 плюс конфліктів з цивільними. Я чуть не це типу, коли йшов в цю студію, буквально. Кулемет важкий, так пу-пу-пу-пу-пу-пу. Київ, боже, я мріяв. Працював я, до речі, в 22-му році півним сомельє. В принципі, перший день в Києві, я вже з фозі футбол грав, якби. День народження в мене 24.02. Ваня, вставай, війна почалась. Добрий вечір. Ми зібралися цього суботнього прохолодного дня, щоб розповідати історії. Історії про життя, як завжди, про злети і падіння, про курйози, трансформації, моменти, коли все пішло не так, як хотілося. Коротше, це подкаст «Казки на ніч». Мене звати Катя, і я вітаю вас в 4-му випуску. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайк на випуск, а ми не будемо гаяти часу, а погнали слухати історії звичайних людей. І я готова вітати нашого першого гостя сьогодні – Льоша. Привіт. Привіт, як справи? Все добре. Вітаю тебе на подкасті. Як ти знаєш, ми тут розповідаємо історії, але спочатку хочу тебе спитати, що б ти хотів розповісти про себе перед історією? Хто ти, що ти, чим займаєшся? Я займаюся нерухомістю. Угу. От хто я, це питання хороше. Раніше був просто ріелтор, тепер я ріелтор-блогер, коротше. Ловиш хейт? Да, кожного дня. Оу. Я люблю хейт. Хейт, взагалі, це... Саме тому ти вибрав цю професію? Можливо. Але хейт – це щось таке, що Господь там дав для того, щоб ми відчули, хто ми, щоб ми не забували, хто ми. Ну, типу, в коментарях почитати. Ви можете, до речі, написати сразу в коментарях. Я ж ріелтор. Сразу можете розчехляти свої пальчики і вперед. У нього на обличчі написано, що сказка якась буде зараз. Да, ну ріелтор, окей. Може є ще щось. Да. Цього, думав, достатньо буде. Окей. Окей, я чоловік своєї дружини, я харків'янин, я колишній волонтер, ну я і блогер. Блогер це, мабуть, зараз займає 70% мого часу. Це або я роблю контент, або я його публікую, або я на нього реагую, коли люди пишуть коментарі, бо якісь інші питання задають, і я їм все відповідаю та пояснюю. Тобто зараз ти на роботі на своїй, правильно? Ну, можна і так сказати. Дружині я так сказав, що в мене по роботі. Клас. Ну, тільки дружина хай знає, що тобі за це не платять нічого. Ну, вона знає. У нас там живе кожен день, да? Да, вона знає, що блогерство – це точно не про заробіток, це про щось поки не зрозуміле, але цікаве дуже. Клас. Ну, головне, що вона тебе підтримує, Льоша. Так, да, це правда, це правда. Сподіваюсь, не розведеться зі мною. Сили терпіння. Льош, у мене є питання. Від 1 до 10 скажи циферку. 1. Що тебе останнім часом дивує в самому собі? Це класне питання. Я ж розгубився. Мабуть, прийняття. Якось, коли я був трохи молодше, в мене було багато нетерпимості, нетерплячості, нетолерантності по відношенню до якихось життєвих обставин чи до якихось ситуацій, які не можу контролювати, на які не можу повпливати, які залежать не від мене. І мене це так обурювало постійно, я прям злився. Особливо це в роботі часто проявлялось там в моментах переговорів. Я не міг оцю паузу витримати. Мені всі казали: Льош, ну тут треба вміти робити паузу, треба вміти оце все. А я, яка пауза треба. То зараз я такий прям став трохи схожий на буддіста. Типу, якщо щось трапиться, то воно трапиться, якщо не трапиться, не трапиться. Є моменти, які я можу контролювати від подій, які повинні трапитись. Це може бути 5%, може бути 70%, неважливо. От там, де я можу щось зробити, я роблю все від себе залежне, а все інше, воно вже, те, що від мене не залежить, воно вже не викликає в мене тих емоцій, які раніше були. От в мене якийсь такий стан прийняття наступив. Прочитав стоїцизм? Я давно його прочитав і ніколи не міг його відчути. Типу, я завжди знав, що все, що від мене постійно. Це що ж таке? Що ж так? В мене внутрішня якась тваринка така. Або подорослішав просто. Ой, я так боявся цього, але можливо, да.
Я завжди боявся подорослішати. Може, подорослішав. На скільки років ти відчуваєш себе? Зараз на свій вік. Мені 31, і я відчуваю себе на 31. Ну, подорослішав 100%. Можливо, можливо. Я не знаю, не знаю. Ну, окей. До одруження я, значить, мені було скільки 29 років, умовно кажучи, до того, як почався стосунки. То там я відчував себе не на 29 точно, я відчував себе десь на 25, на 23. Я відчував, Угу. в мене було багато сил, енергії, в мене коліна не хрустіли, в мене, спина не Ну, боліла. все. Да, я не кашляв зранку. То після я вже відчув, може це дійсно вік. На цій позитивній ноті, Льош, якою буде твоя історія сьогодні? Я розкажу історію, як я переїхав в Київ Ага, з Харкова. з Харкова, Ну. з прекрасного міста Харків. Значить, Ну, Льош, ти будеш ругатися на Київ, як всі харків'яни? Одразу це хороше таке питання. Дивлячись, я ще й при цьому ріелтор, тобто я не можу сварити те, що я Та-да. продаю. Але якщо ми кажемо про цю зиму, зима 25-26, то я вважаю, що, звісно, що тут говорити, як то кажуть, що тут говорити? Ну, ми ж можемо з вами включити в нашу улюблену цю паличку-вручалочку. А от Мгм. поїхали в Харків, а от там, Подивимось, як там Да. комунальщики Але от я працюють. зараз, коли в цю студію заходив, я чуть не це, коли йшов в цю студію, буквально ці 2 метри з таксі, в під'їзд йшов, я просто таки захитався. І в мене, замість того, щоб поматюкатися, таке от в Харкові, реально так було. Мгм. Що? Не буду я сварити Київ, тому що я Київ дуже люблю. І не дивлячись на те, що тут є там цей галальот, є постійні проблеми якісь, які, як правило, пов'язані з нашим великим боксером і дуже поганим мером. Я все одно люблю Київ. Я люблю все, що стосується і інфраструктури, і районів. Будь-який район ми візьмемо, я прям його по-своєму люблю. В мене є, я не знаю, емоційна прив'язка. Тому що, якщо ми повернемось до моєї історії, я переїхав в Київ, коли мені було 20 років. І перші 20 років життя я прожив в Харкові. Я народився в Харкові, отримав середню освіту в Харкові, я отримав вищу освіту в Харкові. І про Харків в мене все-таки спогади, вони більш такі романтичні. Тому що, коли тобі там 18-20 років, то понятно, що все, що в твоєму житті відбувається, де б ти не жив, воно буде прекрасним. Але коли ти починаєш порівнювати якісь моменти, то стає зрозуміло, що все ж таки місце, воно на щось впливає. Я дуже люблю Харків, і я прожив я не знаю навіть зараз, як станція, це метро називається Пролетарська, там є район між Роганів. Індустріально. Зараз індустріально? А Мгм. раніше індустріальна була там до Масельського. Оце, звісно... Масельська це моя А, ну станція. бачиш, значить ти знаєш ці прекрасні краї. Конечно. Значить, я прожив на бульвар Івана Каркача. Масельського. Да, Масельського топ. 119 гімназія, мабуть, ти вчилась, да? 119 школа. Ну, Серце моїм пожалуйста. назавжди. Мене там брат вчився. Там Ну. всі найталановитіші Ну, ти ж діти. бачиш. Да. 119. Я в 40-й школі навчався, а ти, мабуть, про Не такої не знаю чула. про таку навіть. Звісно. А знаєш, от якщо люди запитають, в чому різниця, між нашими школами, різниця дуже проста. В твоїй школі навряд чи нюхали клей в перервах, в туалетах. Не було. А Ну, в не моїй, бачила. там просто черга. Там, може, навіть десь там вчителі, які стояли в цій черзі, таке теж могло бути. Мгм. Це прекрасна школа, я не буду там багато казати про неї, просто така школа прекрасна. Я жив між Роганію і ХТЗ, там є такий райончик, Біки, бульвар Івана Каркача. Там ще басейн Нептун, може в ньому ти була колись. Луї Пастера там проїжджала. Ну, добре. Як можна там з Масельського? На Рогань же ж ти їздила колись. Ну, мало дуже. Все, понятно. А що мені туди їздити? Це Вибачаюся. взагалі величний великий район. Так. Погані райони в честь пива не називають, якщо що. Просто нагадаю, Болонь, місто Чернігів, яке, А ти зараз на оболоні живеш? ні. Було б прикольно. Я приїхав на Оболонь, до речі. Я не на Рогані живу, біля Рогані, але з Рогані переїхав на Оболонь. Грубо кажучи, Офігенно. дійсно поміняв чуть-чуть просто сорт пива. І я пам'ятаю навіть день, коли це відбулося. Це відбулося 21 травня я переїхав. Мгм. В Києві це дуже забавна історія була. П'ятниця об'єднались вперше там за 10 років, чи скільки там було, і вони планували концерт в Харкові на маршала Жукова, палац спорту, чи як він, я завжди Да. плутаю, палац спорту, да, він там. Планували виступати 22 числа, як я зараз пам'ятаю, 22 травня у них повинен бути концерт. І ми вже з товаришем там все забились, а я був ще фанатом Океан Ельзи, і в мене була постійна мулька така прикольна, ми коли катали в інші міста, то ми не купували тікети, ми приїжджали і старалися якось попасти на стадіон, там петляли, рішали. Зараз я розказую дуже вальяжно, по факту просто з дальнобойщиками домовлялись за пляшкою чогось, і все, і ми проходили як технічний персонал там на якісь концерти. І ми так планували на п'ятницю, ми там ще все, схеми, в голові, оця картинка, як ми йдемо. Я працюю в компанії, і тут в компанії мені там за
4 дні до переїзду кажуть: Льош, там був довгий прикольний діалог, але результатом цього діалогу було те, що я переїжджаю в Київ на нову посаду в Києві. І я з грустю прийняв цей факт, бо я не хотів переїжджати в Київ взагалі. Я не бачив своє життя в Києві. Я хотів жити в Харкові, працювати в Харкові. Я там зробив одну круту волонтерську штуку, і вона дала мені навіть невеличкий такий активістський, скажімо так, активістські бали, які в теорії, можливо, колись можна було б спробувати перевести в політичні. І я прям бачив своє життя тільки в Харкові. Але компанія, в якій я працював, UBC Group, якщо хтось подивиться, напишіть теж коментарі. Я вас всіх пам'ятаю, всіх дуже люблю. Це компанія, в якій я мріяв працювати. От я коли про них дізнався, я зразу зрозумів, що я хочу в них працювати. Я навіть 2 роки свого життя витратив, 2,5 роки витратив на те, щоб працювати в ресторані, який належить UBC Group, Старгород. Щоб зі Старгорода мене забрали в UBC Group. І так воно і склалося. Я пропрацювавши в компанії півроку десь, в мене взагалі нічого не виходило, коли я почав працювати, там через певні обставини, мені фактично поставили умову. Або ми тебе звільняємо, або ми тебе переводимо на Київ. Тому що мені на той момент було 20 років, мені бачили там якісь перспективи і розуміли, що я просто знаходжусь не в тому місці і не в той час, і все. Коли я це почув, я зрозумів, що я не можу звільнитися з компанії, заради якої там я, грубо кажучи, і освіту, коли обирав собі, я розумів, що я буду працювати в цій компанії. Тому я прийняв для себе рішення, що буду пережити, але мені так було сумно і грустно, я пам'ятаю. І мені було прям дуже грустно через це. Я прям був такий грустний слонік. Коротше, ходив, такий, я пам'ятаю, в п'ятницю, це було вечір, там, десь о 5 З годин. 20 років переїжджаєш з Харкова, Да, десь це кудись 20 в років цю переїжджаєш з величезну Харкова, конечно. столицю, непонятно куди. Всі переїжджають. Ні, я не так не вважав. Я ніколи не вважав, що Київ якийсь, типу. Я завжди вважав, що Київ і Харків десь, типу, вони на рівні Ну да. знаходяться. Типу, просто Київ трохи не красивий. А так, типу, вони десь там. Так і відчувався. Слухай, а що ти бачиш, коли ти приїжджаєш в Київ? Ти їдеш по Інтерсіті, ти бачиш ми не можемо матюкатися, да? Бетонні, значить, предмети. Це ж просто жах. Ти їдеш по Інтерсіті, реально ти дивишся ліворуч, ти не бачиш цієї краси Києва. Щоб побачити красу Києва, тобі треба вийти на Хрещатику, прогулятися до цієї арки Дружби народів, чи як вона зараз називається, подивитись на ці схили, на Дніпро, на всю цю красу. З Інтерсіті цього не видно. Ти виходиш на вокзалі з Харкова, в тебе величезна площа, в тебе голубиці, це просто не виходиш з вокзалу з Києва. Глобуси. Да. Виходиш з Києва, в тебе чихає бомж. Сразу, добрий день, вітаємо вас в Києві. Оце, як тебе не любити Києва мій, і от реально тебе просто чихає, бо так в лице, бам, і ти такі всі його бацили, такі, Київ, Боже, я мріяв. Такого нікого, ні в кого з харків'ян такого не було вайбу, що ти приїжджаєш в Київ і такий, я хочу тут жити. Ні в кого. В мене так само було. І, коли я зрозумів, що в мене нема вже інших варіантів, окрім як переїжджати в Київ, я це сприйняв, я 4 дня ходив грустний, потім мені ще там по квитках переплутали, чому я ще сильніше розстроївся, не так. Мені сказали, що я їду, там, в четвер, умовно кажучи, в п'ятницю, мені сказали, що ти через 6 днів їдеш. І я розстроївся, але думаю, в середу ж концерт п'ятниці, думаю, на концерт я потрапляю, все ок, я там все, думаю, нормально. В понеділок я приходжу на роботу, мені вручають тікети на Укрзалізницю, я дивлюся, там вівторок. І я такий, я приплутав, там не четвер, а вівторок. Я ще на п'ятницю не потрапляю. Це було дуже грустно. Ось, а коли приїхав в перший день в Київ, я з цими всіма емоціями, бо я пам'ятаю, на Оболонь заїхав, для мене теж це Оболонь, я їду цим метро, метро некрасиве, негарне, темне якесь, це виходжу на Оболоні, базар-вокзал, щось, в Харкові, які метро? Ти виходиш з будь-якої станції метро, навіть на Пролетарській, на моїй не дуже улюбленій, цей переход в 10 хвилин, це до кінця, ти йдеш, ти думаєш про життя, ти можеш книгу прочитати, ти можеш якусь, я не знаю, там історію послухати, ти міг би подивитися цей подкаст, коли ти виходиш з метро Пролетарська, йдеш до цього найдовшого переходу. І там цей вайб, шарм, ти виходиш, тебе кулінічі зустрічають. Це ж прекрасно. Тобто там восторг, через дорогу клас, взагалі клас. Так ти ще на Оболонь приїхав, це ж не найгірший район Києва, Виходь господи. Можемо на Мінський вийти якось просто. Ти вийдеш просто на Мінський. Там той бомж, який чихав на вокзалі, він якимось чином швидше приїхав, ніж ти на метро на Мінську, і ти виходиш, і він знову в тебе чихає. І ти такий, що ж таке, ми йдемо, заходимо. Тебе сьогодні будуть хейтити. Люди, які не люблять ріелторів. Всі київляні. Київляні, які живуть на Оболоні, на Мінській. Харків'яни тільки тебе
Я ще не все розказав, А, чекайте, пацани, ще все подожди. попереду. Да, ще все попереду. І, Ну-ну. коротше, реально на Мінській станції метро вона не виглядала. 10 років тому вона точно не виглядала красиво. І ми ще йдемо, а там ці панельні дома, типу, всі однакові чешки. Я тоді ще не знав, що це чешське, а це чешське. Мгм. Ми йдемо, коротше, скверами. Там бувет побачив. Ну, бувет був прикольний, мені сподобався. Типу, зелень така штучка, типу, вода, прям воду можна пити цю, я дізнався. Для мене, для харків'янина, типу, що воду можна пити з землі. Це була А на новина. Ботсаду? Ну, на Ботсаду єдина точка, мабуть, да, в Ну нас в да, Харкові. Типу, на поняла. Пролетарської не поп'єш, і на Масельського не поп'єш, правда, водичку, да? Типу, а тут прям на оболоні, прям такий. Чекай, це безкоштовно, типу, ти прям воду накачав і п'єш, типу, прям. Да, не треба кип'ятить. Ні, нормально. Такий вау, прикольно. І, значить, я оце заїхав в цю квартиру, я пам'ятаю, так поклав речі і подивився на все це і думаю, ну окей, через 2 тижні звільнюся і повернусь в улюблене місто. Мгм. Але за ці 2 тижні я, по-перше, потрапив в дуже класну тусовку, тому що UBC Group, компанія, в якій я працював, вона перевела мене з Харкова в Київ, а в них політика компанії була, що у всіх представництв у світі, а їх було на той момент 26, працювали виключно харків'яни. Тому мені було дуже легко адаптуватись. Я потрапляю в тусовку друзів, в них, типу, там брати тут же живуть, я не знаю, там дружини, чоловіки, і ми, типу, разом тусимо. Я пам'ятаю, перші вихідні, в перший день взагалі вообще в мене був вибух мозку. Я відчув себе, що може і не треба звільнятись. Перший же день я приїжджаю, а там ребята зарані питали, типу, чим ти займаєшся? Кажу, я футболом займаюся. Кажу, ну бери з собою, типу, взуття, будемо грати в перший же день. І ми їдемо грати в футбол на. Ой, господи, на Крилівській там є такий невеличкий для міні-футбола майданчик. Ми приїжджаємо туди, і я починаю грати. І першу гру, я не знаю, там якісь рандомні люди, і я бачу Фозі Стеменка. Я проти нього граю в футбол. І думаю, ну ладно, в 20 років, в принципі, перший день в Києві, я вже з Фозі в футбол грав, якби, може, не варто, значить, звільнятись. Потім я вийшов на Оболонську набережну, я пам'ятаю. У мене дуже. Красиво. Да, от один момент, який харків'яни зараз точно зрозуміють, ну, сподіваюсь. Я пам'ятаю, ми йдемо, значить, тусовка людей, може, в 6, отак от по набережні разом. І ми щось, ну, там, субота, обід, ми вирішили сідерка взяти, прям пляшечках. Ми йдемо, так розпиваємо, і я бачу, на зустріч ідуть, як би, добрий день, Мгм. добрий вечір, да? Як сьогодні казали. І в мене що відбувається? Автоматична моя реакція. Ручка-то за спинку йде, щоб як би не помітила. А ребята, ну, харків'яни, дивляться на мене, так от п'ють, отак от перед їх обличчям, отак от просто обливається, мені здається. І я кажу, ви що робите? Ви, ну що нам зараз оце? Кажуть, Льош, ну сразу видно, що ти тільки приїхав з Харкова. Мгм. Тут поліцейським все одно. Якщо на тебе там ніхто не жаліється, ти можеш робити що завгодно. Я кажу, та ні, ну що завгодно. Та ні, це що завгодно. Типу. А в Харкові, я ж знаю, що в Харкові, типу, там по газончику прогулявся, пожалуйста, мінус печень, типу, да, сразу же. Да? Це навіть не поліцейський, це муніципальна охорона. Мгм. Просто охоронець з парку тебе почне типу, лупіть. Пиво п'єш, куриш, ну все, ти мінімум на полтосик, може, і на соточку вже приліп. Как би, да? Ну, там все дуже швидко рішить. А тут такого немає. Це для мене був такий культурний шок. Потім я пам'ятаю, що пройшов перший тиждень, я потрапив на пейзажну алею. І я такий. А, от чого ви всі такі В Харкові любите. такого нема. Да, ну нема. Ну напишіть харків'ян, давайте, скажіть. Ну, пейзажна алея, Нічого. звісно, ну говно. От коли ти гуляєш, я не знаю, там по Малишева десь там, я не знаю, в якомусь парку. Ну там так, ну напишіть, не стісняйтесь, типу, я за вообще, я не знаю. Ну, в Харкові теж прикольна набережна, але вона не така, тому що так страпилось. От я пам'ятаю там тусовки, коли мені було 18-20 років в Харкові на тих набережних, там все одно не той вайб. От в Києві все-таки Оболонська набережна, там до Дніпра. Потім я в перший місяць потрапив на Труханів острів. І я такий, ага. І десь на місяць, другий, третій, в мене взагалі пропали думки про те, що я буду звільнятися і переїжджати в Харків. Ось, я дуже полюбив Київ. Я дуже люблю Харків, я дуже його поважаю, дуже, дуже ціную. Мені дуже, дуже боляче зараз дивитися на те, що відбувається з Харковом. У мене там живе моя родина, моя мама, мій тато в області, бабуся, вона, слава Богу, переїхала там з Вовчанську в іншу частину області. Ну, тобто, в мене там вся рідня. Але думок про повернення в Харків я зараз навіть не розглядаю. Хоча це 11 вже років виходить тому, було неможливо. Я би ніколи, Мгм. я б, можливо, думав би, ну, може, в Лондоні, там, може, в Нью-Йорку пожив би, я не знаю. Але це точно був не Київ. Тобто Київ там був десь після, там, я не знаю, після Чугуєва, може, десь так. От. Чугуєві я пожив би, а потім, можливо, в Києві, типу, десь там Комарі. То зараз Київ для мене це моє місто, я відчуваю себе. Я не відчуваю себе киянином, я ніколи не скажу, що я киянин, бо я харків'янин, я вище за це. Ну, всім киянинам привіт.
Ну що, Льош, я не знаю, настільки хейту на тебе. Ну, от просто всіх, понімаєш. Ну, я ж не винуватий, мене так Ні, виховали. Типу, я не це, я люблю своє місто. Тому, офігенно. да. І тому така історія. Клас. Ну, я ж така ж сама, я теж з Харкова приїхала. Ну, я не так давно приїхала, я тут 3 рочки. Але тим не менше, я відчуваю теж багато схожих емоцій. Я теж думала, що я ніколи в житті мені нічого не сподобається більше, ніж Харків. І це не так. Мені знаєш, що здається, що всім харків'янам дуже легко адаптуватись в Києві, тому що якщо ми подивимося на схему метро на територію, то в принципі, якщо ми умовно зараз, я не хочу хейтити там лівий правий берег, я до всіх Починається. маю повагу, але я просто поясню саме для харків'ян, щоб зрозуміло. В принципі, територіально і ну, по схемі метро, навіть якщо ми подивимось, то Харків і правий берег Києва вони майже не відлічаються від одного. Так само там по 7 районів. Ну, в Харкові може чуть більше, але вони чуть Мгм. менше. Одна довга в Харкові це червона довга лінія, в Києві це синя довга лінія, і 2 короткі. Ну тобто. Київ як мені здається, для харків'ян не здається одразу якимось величезним, бо ну, якщо ти живеш на правому, ти рідко катаєш на лівий, ну це відверто, це факт. І ти не відчуваєш у цього розміру. В Києві просто більше спальних районів, таких вже розбудованих. Да? І в Києві, ну як мені здається, і раніше було, і ще до того, як почалась не тільки широкомасштабна війна, до того, як почалась взагалі російська агресія в 2014 році, в Києві так чи інакше все одно тут були бізнес, всі зв'язки, всі Це іноземні ж компанії. 100%. Да, вони були тут. Тому, коли харків'янин приїжджає в Київ, йому дуже легко адаптуватись. Тобто, Мгм. це не порівняно з тим, як коли людина з іншого міста приїжджає в Київ. Все ж таки, там скіл, це користування метро, розуміння, там як там, куди, які переходи, там трамваї. Ну тут в цьому сенсі дуже круто. Звучить ще так, ніби я харків'ян в Київ запрошую. Ще й запрошую харків'ян в Київ. Слухайте, досить же інших людей в Києві. Треба харків'ян. Як ти бачите, всі регіони ще додав. Ужас. Так, все, поки не наказав ще більше. Ще більше речей, за які тебе захейтять. Льош, я тобі дуже дякую. Це була класна розмова. І бажаю тобі, щоб так і залишалося кайф від міста, де ти живеш, Київ, не Київ, що завгодно. І щоб поменше хейту було. Дякую тобі. Все ж таки. Все. Ну що, любі друзі, я вже хочу привітати наступного гостя. Це Ваня. І передаю цю подушку тобі. Бабушка меня показывает по телевізору. Ура! Зразу, щоб подушку потім звідси нікуди не дівати, я взамін на подушку міняю на 2 Офігеть. чудові патчі. Всі Офігеть! військові і всі бойові. Це доброго І ще й вечора. Ми з знову про Харкова. Харків. Боже, у нас Да-да-да. сьогодні Харків прям. І Nightmare NPVS 14. Офігенно. Прилад нічного бачення. Серії 14 від Клас. Піко. Зображений тут Грогу. Будь Блін. ласка. Клас! Так Я як я перший обожнюю військовий. подарунки. Я. Це для всіх наступних гостей цього подкасту. Офігеть, спасибо, Вань, дуже круто. Як ти доїхав, як настрій, взагалі як справи, розповідай. Та настрій шикарно, доїхав трошки повільно, як завжди в Києві. Да. Тут Да. багато людей і ще більше машин. Ага. А загалом, що, розкажу тоді про себе. Отримав я поранення на війні в Угу. 23-му році, після чого мій стан здоров'я в вигляді того, що мій слух погіршився, там на ліве вухо я не чую, на правому вусі в мене слуховий апарат стоїть, да, Угу. який дозволяє мені чути там 80-90% звичайного життя. І звільнили мене з військової служби рік назад, і звільнили мене без інвалідності, і зараз рік часу я з інвалідністю, щоб отримати її власноруч. Без адвокатів це неможливо зробити самостійно. На жаль, у нас не вдається це зробити. А розкажи, інвалідність, ну ти з цим нащо? Ну, типу, що це тобі дасть? Ну, по-перше, так вийшло, що якщо я щось віддав своїй державі, своїй Угу. країні, Да. Хочеться, щоб вона тобі да, я щось. хочу, щоб мене не просто там згадували Да. грамотами і блісною, да, як називають серед військових, медалями, які там. До них, звісно, ставляться з повагою, але це по факту залізо для пам'яті. А так, щоб мені от держава видала пільги,
Мгм. і платила мені пенсію Мгм. Для за пільги на пенсію. втрачену Мгм. працездатність. Да. Тобто отримав я поранення складне. З часом слух, коротше, погіршився. Спочатку я носив 2 слухових апарати, і було все хорошо. А з плином часу, так як мене там пробували лікувати, там всякими різними методами, я проходив різні реабілітації, мені зробили операцію, і це не допомогло. Тому що в нас, в принципі, в Україні і в світі слухові нерви, як і нерви, в принципі, да, дуже важко лікуються. Майже не лікуються поки що. Початок, який є. Ну, типу, у нас це подкаст про людей. Так, так. Тому у всіх різні історії, у всіх Такі різне історії. життя, і класно, що ми піднімаємо саме такі. Але в цьому всьому є прикол. Коли мені зробили операцію трансканальну мірінгопластику, да, там я ще якийсь момент лежав Це дуже що, довго. про що, якщо, ну, типу, Я не знаю, що це значить, українською але мовою? мені робили. Я отримав вибухову травму в мого побратима, який йшов переді мною. Ми йшли на евакуацію. Мгм. Потрапив 120-й снаряд, і його розірвало. Я годину часу знаходжусь в несвідомості. Потім просто прокидаюсь і все. Дивлюсь на себе, знімаю себе на телефон, щоб дати об'єктивну оцінку, що зі мною. Бо що дзвін в голові тоді був взагалі страшний. Дивлюсь на себе, в мене тече з вух кров, і я розумію, що трапилася якась ситуація. Дивлюсь на годинник, пройшла година часу. І ти нічого не чуєш зараз. Я взагалі як Мгм. був в прострації. Там не було ніякого там білого тунелю чи ще щось. Я знав, Мгм. що я знаходжусь десь, але я не міг зрозуміти, де. Як я ніби чув свій голос як десь в печері, не знаходячись в своєму тілі, навіть, напевно, навіть в своєму сознанні. Тому що вибух був настільки сильний, і я уцілів. Да? Мій побратим, який йшов перед ним, теж вцілів, але теж там з контузіями страшними. І оцей молодий чоловік врятував мені життя. Ну, як не молодий, це такий дід, який прийшов АТО. В нього позивний був Філін. Значущим для мене стало те, що в мене набита сова на руці, Мгм. і це Філін. Вау. Блін. Так. У мене аж мурахи від таких співпадінь, якщо чесно. Я впевнена, у тебе є багато історій. Да, я зупинився на тому, що це нормальна тема, да, коли військовий розмовляє, він починає перескакувати на теми. Це я не скажу, що тому це що тільки це багато військовий, це пропущено. кожна людина так може розмовляти. Історія да. зі слуховим апаратом, Ну. взагалі чи назис. Ну. Зробили мені операцію, поставили, розказали, як це працює. В дійсності він підключений до мого мобільного телефону, до айфону, через Bluetooth. І на Bluetooth, ну, там є спеціальні можливості в телефоні. Там, де я можу налаштувати собі гучність чи переключити режим для того, щоб музику послухати на ньому. Мені можуть сюди набрати, я можу поговорити, да, як будто сам з собою ходити. Угу. І поставили мені, я включив собі відео на Ютубі і дивлюсь, і, коротше, зробили мені капельницю, я завтикав, заснув. Просипаюсь від того, що коротше, кулемет важкий, так пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Я такий, стою, що відбувається, взагалі не розумію, що відбувається. До вікна, а там як будто інша реальність. Білий день, сонечко світить, люди ходять, курять тут сигарету. Я такий кажу, хто стріляє? Я чую постріли. Заходить медсестра, забігає. Каже, які постріли? Заспокійтесь, типу, все хорошо, що це у вас припадок, типу, ПТСР. А я я сідаю під вікно, а воно далі. У мене ці кадри, да, міняються з кожним пострілом. І вона така знімає цей слуховий апарат. І я такий. Я так от дивлюсь на свій телефон, а в мене там О, Боже. 3-я штурмова, Бахмут відбиває лінію життя. І воно в тебе через слуховий апарат з телефона, типу з ютубчика, воно тобі одразу туди дає звук? Да, да. Вау. Так само працює, як і тактичні навушники. Підсилює дуже тихі звуки Ага. і приглушує такі дуже голосні. Так, ну це була історія номер 1. Ну, це смішна історія, це дійсно зараз смішно, до тому слухового що да, апарату. такий тригер зловить, звісно, тільки я міг, напевно. У мене є питання. Такі, знаєш, ну, різного характеру. Поїхали. Від 1 до 10 назовіть циферку. 9. Якби ти сьогодні міг зникнути на день, де б ти хотів опинитися? Я думаю, це була би Патагонія.
Там дуже гарно. Ну, як дивлячись, розглядаючи світ, Патагонію можна виділити Чилі, в принципі, да? Контакти з інопланетянами і незвичайна місцевість, там, де дійсно земля не схожа на землю. Угу. Там прикольно. Я б там заблукав би десь. Це дуже класно. Взяв би палатку, свої трекінгові кросовки, скрутив би собі 100%, включив би собі музику і пішов би просто куди очі глядять. І фоткав би все, тому що там просто нереально. Але одного дня замало. Ну, але якщо б це був один той самий день, я би його міг би Там би провести хотів. там, я б зробив би це. Да. Клас. А ти там не був? Ні, я дуже мрію про мандрівку туди. Поки що я об'їздив частину Карпат. Ну, нехай здійсниться Патагонія вже найближчим часом. Треба. 100%. Треба. Може, є ще якісь Питання, як для історії? харків'янина будуть? Як для харків'янина? Ну, Так. як тобі Київ? Ну, правда, от я пожував жвачку, я хочу викинути мусорку, да, і я Да, половлю мені її треба нести в фейспалм. руці постійно. Куди я її несу? Я отак от Де? іду, як дурак, 600 метрів, щоб виникнути мусор. Я розумію, все хорошо, ладно. Лавочки. Для бабушек, не для себе. Ну, я теж можу присісти, коли мене там в голові зазвенить, але Коли ти був останній раз в Харкові? певно, в минулому році. Коли точно не скажу. Але це, напевно, було на день народження мій. Угу. День народження в мене 24.02. Божечки, так це ж класна історія Да. для цього подкасту, як ти святкував день народження у 22-му році. О, в 22-му році, друже Чарлі, привіт, мене передають по телевізору. Значить, наступним чином. Ми вже знали там, Ти був що... де? В Харкові? В Ні, Києві? я був в Києві. Я був в А, в Києві, Києві. Угу. і був я на Асакарках. Угу. Приїхав до свого друга Чарлі, тому що новини тоді бентежили. Я знав, що тоді вже війна буде за декілька неділь. Це було зрозуміло, тому що схожі ситуації в нас були в 2014 році. Да? І я вже розумів, що ну, просто така кількість піхоти не накоплюється з технікою. Я знав, що буде війна, і приїхав 24-го до Чарлі, щоб ну, тому що ми з ним кінти. Тим паче, це мій день народження. І от ми чекаємо звернення Путіна. Мені в 9-й годині на роботу їхати, а працював я в Крюківщині. А Крюківщина, Косарки – це взагалі два різних міста. Працював я, до речі, в 22-му році півним сомельє, Вау. потім змінив різко професію. Божечки, а як стати взагалі півним сомельє? Прості, Ну, Господи. бабушка не вірила, а я сказав, що да. Коли я став півним сомельє, я сказав, що ребята, з вас ящик пива, тому що проспорили. Вау. Ну-ну. Ну, ми з Чарлі сиділи, чекали, там різні варіанти прокручували, що ми будемо робити, як будемо діяти, в разі чого. І тут, ну, мене вже це дуже затримує, тому що 3 година ночі, 3:40, і треба вже відпочивати спати, тому що мені зранку їхати дуже далеко і працювати цілий день. Угу. І тут я отак от мене. Ваня, просипайся. Я такий стою. Я тільки 20 хвилин сна. Самий гірший стан, коли тебе так будуть, дають банан і кажуть бігти на роботу. Чаля так і буде. Ваня, вставай, війна почалась. Я такий, Чарлі, та ти ж гониш, роздуплись, що з тобою? А він бледний стоїть, взагалі його аж трусить отак от. Я кажу, та яка вона, ти що гониш? Та от, Путін, типа, сказав тільки, що звернення, що початок спеціальної військової операції. І тут бу! І тут почались прильоти по військовим базам навколо Косарків, там де є аеродром, ще щось. І тут я зрозумів, опа, все, ми переходимо до дій. З днем народження, Ваня. Я отак от відкриваю, відсуваю штору, дивлюсь в вікно і бачу, як люди з дітьми біжуть до машин, як мігалки. Ну і коротше, і там далі понеслося. Угу. Страшний день, але зараз вже не такий. Тебе вітали з днем народження в той день? Да. Да? Да. Що бажали? Бажали здоров'я Угу. і фарту Угу. пережити до наступного дня народження. Так і Коли ти вийшло. переїхав в Київ? Війну ти вже в Києві зустрічав? Так, переїхав я в Київ десь в 17-му році. В 17-му році, тому що Харків мене дуже сильно в той момент пригнічив, там ставились певні свої обставини, і, коротше, не хотілося там залишатись. Угу.
Я думаю, перейду в Київ, тому що в мене там тітка живе, брат і так далі. Київ там більше може для можливостей відкритий. Працював я деякий час на гончара українського кераміка. Ну, просто, да. А Ну, я потім, бачу, ти такий потім, творчий ADHD. да, потім пішов Гончарство, на військову пивний срочну службу сомельє, військовий. на 1,5 роки. Мгм. А чому гончаром? Ну, не знаю. Тому що був знайомий, да, мені Мгм. запропонував, я сказав, о, прикольно. З першого разу зробив чашечки без знань абсолютно ніяких. Просто подивився, як він це робить, і так сам зробив. Досі в мене стоять. Клас. І там, ну, якось цей момент, я навіть не пам'ятаю, що були ці 2 роки. Вони були просто статичні, буденні і схожі на День сурка. Тому жодного дня такого прям чудового не можу з цього згадати. Потім мені прийшла повістка, я переїхав в Харків, розписався за неї, зрозумів, що да, треба, напевно, йти в армію. Тому що мій дід там свого часу був на війні, він Мгм. козак-характерник, і, ну, і моя доля така теж, Це напевно. якось Тому. з сірком пов'язано чи ні? Да, мій дід козак-характерник, він теж Іван був. Ага. Він знав за 10 років до своєї смерті, що народиться хлопчик у моєї матері, тобто в 16 їй, да, і назвуть його Іваном. Ну, і так воно і було. А звідки взявся нікнейм Сірко? Напевно, того, що Іван Сірко мені більше на все Мгм. імпонує. Та й таке. Ну і зараз ти в Києві. Змагаєшся з бюрократією, намагаєшся тут адаптуватися знову до. Адаптуватись поки що не виходить. Ну, оце було б, напевно, моє останнє питання, бо мені здається, це важливо піднімати, як військовим знову інтегруватися. Ну, це легко чи це важко, які можуть бути проблеми з цим пов'язані? Як ти Е, відчуваєш себе? Проблеми однозначно з цим будуть, тому що бюрократія в нас все поглинає, Да. все поглинаюче. Навіть приходячи в СНАП, мені треба стояти 1,5 години в черзі. Да, Не дивлячись ні да, на що повага взагалі. до бабусік, там, Мгм. пенсіонерів і так далі, до інших інвалідів, які отримали свою інвалідність по життю, да, не від війни, до війни так само, але людей дуже багато. Да. У нас система не готова до цього. У нас система не була готова до того, що демобілізація військових не може такого бути, да, тому що ми знаходимося в стані війни і так далі. І багато цих питань, які просто зависли в повітрі. Типа, вони не вирішуються. Застояна енергія, вона тільки пригнічує все інше. От я після мого звільнення військової служби я приїхав в Київ. У мене 30 плюс конфліктів з цивільними. При тому, що я пацифіст, типа, я пішов на війну, тому що до мене прийшов загарбник. Я пішов не Мгм. вмирати, а вбивати чітко. Я прийшов на гражданку і хочу просто спокійно собі існувати, тихо жити, там що то робити. Думав колись поїхати в село в якесь з Києва Думав, да. чи в гори? Мені дуже хочеться жити в майбутньому десь в горах Де? або десь в лісі. Ага. Це буде мені абсолютно достатньо. Мені не подобаються міста. Я зрозумів, що мені треба спокій. Угу. Ну, мені врачі так написали, що мені треба спокій, тому гори або ліс. Вань, дякую тобі, На що здоров'я. був сьогодні з нами. Муа, давай. І подушечку А теж. подушку я не віддам. Це тепер їде зі мною. Це добре. Всім щасливо. Ну що, дорогі глядачі, 4-й випуск «Казок на ніч» добіг свого кінця. І я бажаю всім гарного вечора і до зустрічі в наступному випуску.